7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Парламентська асамблея Ради Європи остаточно повернула всі права російській делегації. Напередодні ввечері це рішення підтримала більшість депутатів. На знак протесту частина українських представників залишила зібрання. Подробиці вчорашнього засідання парламентської асамблеї далі у сюжеті. Уперше з 16-го року російська делегація у повному складі в ПАРЄ. Ще до голосування, яке остаточно поновило всі права представників Москви, там наголосили – жодної резолюції щодо окупації Криму та агресії на сході України виконувати не збираються. Головні лобісти повернення Росії до парламентської асамблеї – Німеччина, Нідерланди та Франція. Зняття санкцій у ПАРЄ не означає зняття санкцій ЄС. Ми лише хочемо, щоб розпочався діалог. Ми хочемо, щоб у Росії працювала моніторингова місія ПАРЄ. Ми маємо надати російській делегації право брати участь у сесіях і натомість очікуємо, що моніторингову місію пустять у Росію. Натомість противники наголошують, Росія не виконує жодного рішення ПАРЄ, а прощення Москви називають зрадою головних принципів Ради Європи. Гроші стали нашою головною цінністю. Голова ПАРЄ перетворила асамблею на дешеве шоу. Сьогодні стоїть питання про майбутнє Ради Європи. 70 років ми стояли на варті демократії, а тепер ПАРЄ стала на варті грошей. Ми дозволили одній країні диктувати всій Раді Європи, що робити, знехтувавши мільйони європейців. Про те, що саме гроші переконали європейців, певні і в українській делегації. Бо Кремль уже 2 роки не сплачує обов'язкових внесків і заборгував понад 70 мільйонів євро. У цій залі нам обіцяли, що російська делегація не повернеться, допоки не зробить якихось серйозних кроків на зустріч. Нагадаю, згідно з резолюцією, лише відчутний прогрес може привести до послаблення санкцій. Колеги, скажіть, чи бачили ви прогрес? Може, я осліп? Чи хтось інший? Росія не зробила нічого, аби повернутися до цієї зали. Нічого, крім шантажу та вимог до ПАРЄ змінити правила, аби повернути їх. На знак протесту ще напередодні частина делегатів від України залишили ПАРЄ. Частина колег такий крок засудила. Удивительними також являються дії частини української делегації по демаршу із асамблеї. Мені кажется, треба определитися, нам подобається Європа чи нам не подобається Європа. Ми туди двигаємося чи ми не двигаємося. А демаршем нічого не рішиш. Права російських делегатів відновили повністю і без жодних санкцій. У тексті резолюції лише йдеться, ПАРЄ закликає Москву звільнити 24 полонених українських моряків, співпрацювати з міжнародним слідством щодо катастрофи рейсу MH17 та щодо розслідування убивства Бориса Німцова, допустити моніторингову місію та виплатити всі заборговані внески. А повноваження 4 російських депутатів, які підпадають під персональні санкції, перевірить Венеційська комісія. Анастасія Крилата, Олексій Пшемиський, Вадим Спиридонов. Новини телеканал Інтер. Новим генсеком Ради Європи стала міністерка закордонних справ Хорватії Марія Пейчинович-Бурич. За неї під час таємного голосування віддали голоси 159 з поміж 264 депутатів ПАРЄ. Українська делегація участі в голосуванні не брала на знак протесту проти повернення Росії до парламентської асамблеї. Пейчинович-Бурич замінить на посаді генсека Ради Європи Торбьорна Ягланда. Офіційно вона набуде повноважень 20 серпня 2019-го. Перший етап відведення сил від лінії розмежування. Українські військовики відійшли від однієї з позицій у околицях Станиці Луганської. У Генштабі повідомили, все зробили згідно з мінськими домовленостями. По обидва боки процес фіксували представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов на цій ділянці вони відстежуватимуть декілька днів. Однак відведення військ супротивника в ОБСЄ поки що не підтвердили. У заяві на сайті організації лише висловлена готовність контролювати процес. На виконання мінських домовленостей сьогодні підрозділ збройних сил, який займає оборону на ділянці дороги Станиця Луганська-Луганськ, відійшов згідно встановленого сигналу займаємих позицій. Тим самим збройні сили виконали повністю перший етап розведення сил і засобів на зазначеній ділянці. Мир, відновлення економіки, підтримка підприємств. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко озвучив у Харкові головні напрямки діяльності цієї політсили, а також представив кандидатів у депутати від партії в мажоритарних округах.
Хочу приветствовать наших ребят, которые пошли по мажоритарке по Харькову. Я понимаю, что у вас здесь будет горячая пора. Но, тем не менее, я убежден, что результат будет хороший. Вы выиграете, поскольку Харьков всегда оценивал людей конкретных действий, людей труда. И в этом отношении все вы вот к этим критериям подходите. Правда за нами. Мы делаем хорошие дела для страны. Мы практически их делаем, не просто говорим о том, что мы что-то там собираемся решить. А мы уже и вышли на переговоры с Российской Федерацией по облегчению наших и по заключению новых газовых контрактов, по открытию российского рынка для наших товаров. Масштабна пожежа сталася напередодні на околиці столиці. Поблизу кільцевої дороги загорілися величезні склади секонд-хенду. Менше ніж за годину вогонь охопив близько 2500 квадратних метрів. До гостіння залучили 70 вогнеборців, 14 одиниць техніки. Стовп диму було видно за кілометри. Жителям Святошинського, Шевченківського і Солом'янського районів рекомендували зачинити вікна і обмежити перебування на дворі. Близько півночі полум'я загасили. За нашими даними, постраждалих і загиблих немає, але дані ці будуть уточнюватися, тому що ми бачимо, по-перше, дуже багато людей, дуже велика територія. Була складність в тому, що в гідранті, тут є на місці гідрант, на нього підключилась техніка, але в гідранті дуже маленький тиск води, тому гасіння проводиться комплексно, проводиться з підвозом води і за допомогою гідранту. І з 15 липня правоохоронці переходять на посилений режим роботи у зв'язку з достроковими парламентськими виборами. Про це заявили в МВС. Від початку передвиборної кампанії у поліції відкрили 23 кримінальних провадження, зокрема за підкуп виборців і хуліганство. Загалом надійшло близько 700 заяв про недотримання виборчого законодавства. Підкуп виборців то є ще, але він не такий уже. Ми його щодня мінімізуємо і застерігаємо тих, хто намагається взяти кошти або дати. Є кримінальний кодекс, 7 років, будь ласка, якщо буде доведено за тому, хто дає хабар, і 3 роки максимально тому, хто бере. Комітет Палати представників Конгресу США підтримав законопроєкт про санкції на постачання обладнання для російських трубопроводів. Про це повідомляють на сторінці посольства України у США у Фейсбуці. Документ спрямований саме проти газових проєктів Кремля і не зачіпає інтересів інших. За його ухвалення виступають і демократи, і республіканці. Якщо у липні законопроєкт підтримає Палата представників, то є всі шанси, що вже у серпні його проголосує Сенат і підпише Дональд Трамп. Пожежа у Нотр-Дамі не була навмисним підпалом. Такого висновку дійшли в Паризькій прокуратурі. Кримінальну справу про підпал закрили. Натомість вважають, що причиною займання могла стати непогашена цигарка чи збій в електромережі. Собор Паризької Богоматері загорівся 15 квітня. Полум'я знищило дах історичної споруди, однак стіни вціліли. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв відновити символ Парижа за 5 років. 300-літній ювілей знаменитих стаєнь замку Шантії готуються відзначити у Франції. Цей палацовий комплекс – одна із найвизначніших пам'яток історії і архітектури країни. Складається з кількох будівель, серед них розкішні конюшні та іподром. Їх звели у 18 столітті, пізніше, ніж решту споруд. На той час вони були найбільшими у Європі. Нині там кінний музей. І з нагоди 300-ї річниці відкриття стаєнь вершники і скакуни показуватимуть костюмовані вистави. Вулицями японського міста Осака, де у п'ятницю розпочнеться саміт Великої двадцятки, прогулялися Дональд Трамп і Кім Чен Ын. Щоправда, не справжні. Це актори з Австралії, двійники американського і північно-корейського президентів. Фотографувалися із фанатами, частувалися місцевими делікатесами. Самого Кім Чен Ына на зустрічі G20 не буде, а очільник США приїде у п'ятницю. Інші світові лідери почнуть прибувати вже сьогодні. Змагання екстремалів провели в Альпах. Спортсмени йшли пішки і летіли на парапланах уздовж усієї гірської смуги. Стартували в австрійському Зальцбургу, фінішували в Монако на узбережжі Середземного моря. Переможцем став швейцарець Крігель Мауер. Він здобуває головний трофей уже вшосте. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.